я коли перший раз сидів, я сидів з людиною, яка з тих розстрілів залишилася живого. Їх 4 чоловіка залишилося в живих. Як прізвище? О, я не знаю його, я забув. Ну, не знаю, я тоді цей. Але цей, то я з ним сидів, такий він смаглявий. Їх сюди вивезли десь 840 чоловік. Вони в інших місцях розстрілювали тут, але на цьому подвір'ю. Каже, вивели нас туди, і от, знаєте, як сидять по вечорам, той сів, і от той сідає йому так, оце, що ти не можеш встати. То на подвір'ї так посадили? На подвір'ї, оце їх посадили всіх, там же ж кругом вікна є, з коридорів. В архів, якщо йдете, там от, дивитися з архіву вікно, вже видно це подвір'я. То там були розставлені кулемети, оце все, і зачитали, тому що був указ, що в зв'язі з тим і так далі, і каже, по ворогах революції, що от оце всі це політичний огонь, і там їх щекли це все. Вже коли все вже так прибили, тоді вийшли і оце все дострілювали. Хто рухається, хто то все дорозстрілювало, оцих 840 чоловік. І каже, він пролежав ще під цим добу. І, ну, як то було можливо, то і одним словом, вони вилізли ще, вже не було, але вони були в кінці етапами, що от, здається, що вже йде, вони тікають, і тоді ні ще повертаються. Він ходив після цього, ще так дивилися, розстрілювали, оце дострілювали, не рушився, але він якось там же ж, не ясно, що коли почали стріляти, то все збудоражило, що оце все, і десь він упав під низ, це все в крові, і так лежав, та й все. А що розказували ті люди? Як ну, вони вибрали це? Ну, там він розказував, ну, там було вже етапами, вони так були. Відійшли і знову прибігли, знову оці охорона, тому що вони боялися, щоб їх не зловили на горячому. Але відійшли, ще там оглянули, що прийшли, добивали, чи там вони ще закопували. Вони старалися ще, якщо в менших місцях, то і от по районах викопували могили, закидали туди вапно і так далі, щоб сліди за цього. А тут у Львові багато оцей, приїхали камери, то вони вже по 5-7 днів лежали трупи, то тих жидів заставляли в основному виносити, тут на подвір'ї розложили це все, щоб пізнавали, вже пізнати не можна було.